Глибокі подвір'я, на яких уночі не чути нікого. Лише яблука падають в жорстку траву, пробиваючи листя. Жінки у вересні, чутливі, наче пальці сліпого, наче в кожній із них ще один голос прокинувся і оселився. І озивається тепер до мене, і говорить зі мною. Пояснює мені речі, таємні та очевидні, що навіть вода у вересні темною стає і мутною, пам'ятаючи все, що з нею трапилося в липні. Що у вересні жіноче дихання гріє, ніби каміння, прикладаючи його до горла, аби спинити застуду, що в жінок восени прокидається дивне вміння бачити в темряві кожну стежку і кожну споруду. Що навіть остання вуличка зі своїми псами, з брамами зачиненими і нічними трамваями є прихистком для нас усіх із нашими голосами, є притулком для світла, які ми в собі тримаємо. Тепер і нам, думаю я, доведеться пройти крізь зиму, яка вже стоїть і чекає за міською стіною, навіть якщо я вас і не виведу, я все одно йтиму, тож і ви не спиняйтеся, ідучи за мною. А всім, хто лишається тут у своїх вересневих будинках, чоловікам і жінкам, дітям старим і пропащим, всім, хто просіює час в аптеках, школах, на ринках, всім, хто збирав дбайливо свої кольори і пахощі, всім ряженим і переродженим, хворим і порятованим, всім стійким і розгубленим під темрявою терпкою, всім, хто любить у цьому місті без сумніву та утоми, всім вам теплої зими і тихого спокою, іною вам на дахах, сонця на гратах, гарячої вам зневаги і знання головного. Народжуйте веселих дітей, помирайте в своїх кімнатах, кидайте це чортове місто, повертайтеся в нього.